Начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський відмовився затверджувати проєкт бюджету Чернігова на 2024 рік через недостатнє фінансування міської військової адміністрації. Це пропускає виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. З його слів, у проєкті бюджету, який не підписав Брижинський, на фінансування міської військової адміністрації заклали 3 мільйони гривень. Тому і була ця заява, що бюджет неправильний. Вчора я отримав бюджетний запит від військової адміністрації і прифігів, вибачаюся. Скільки, ви думаєте, вони просять? 11. 11 мільйонів гривень. Ну от це реальна причина, чому проєкт бюджету не затверджений, тому що ріст 400%, ну зрозуміло, що ми закладати не будемо. Треба бути скромнішим. Під час війни збільшення призначеним чиновникам зарплати 4 рази. Ну, я вважаю, що чернігівці це точно не зрозуміло. Нагадаємо, напередодні начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський повідомив, що не погоджуватиме бюджет міста на 2024 рік через недостатню, на його думку, суму виділених грошей на підтримку Збройних сил та соцзахист населення і великі витрати на благоустрій та ремонт доріг. Сьогодні ж у коментарі Суспільному Дмитро Брижинський назвав слова Ломака нісенітницею та підтвердив подання запиту на фінансування до 11 мільйонів гривень. Він вважає цю суму незначною порівняно з сумою у понад 207 мільйонів гривень на утримання апарату міськради і виконкому. Ці кошти в об'ємі тих коштів, якими оперує міськрада, це взагалі, ну, я не можу з чим порівняти, це якась там, якась капля в морі, можна так сказати. Взагалі, ми подали документ на розширення програми фінансування військової адміністрації. В першу чергу, це тому, що у нас з'явилось нове приміщення для наших співробітників, і ми повинні цими коштами оплачувати оренду. І ці кошти будуть повертатись знову до місцевого самоврядування. Тобто ці кошти не будуть виходити з місцевого самоврядування. Як розповів Дмитро Брижинський, сума в 11 мільйонів гривень, яка зазначена в запиті, пов'язана з двома причинами. Це суто на оренду, приміщення в міській раді і на заробітну плату. У мене з'явилось декілька нових співробітників. Збільшився кількість на 4 чоловіки. Це треба також спланувати їх заробітну платню. Це передусім відділ цивільного захисту та оборонної роботи. Все більше у нас ніяких якихось там незрозумілих цифр ми не передбачаємо. Відповідно до проєкту програми фінансового забезпечення діяльності міської військової адміністрації на 2024 рік з 11 мільйонів гривень понад 10 мільйонів 200 тисяч має піти на фінансування захищених статей видатків. Зі слів Олександра Ломака, гроші у програмі передбачені на оплату праці 12 людей. Дмитро Брижинський також додав, що в подальшому планує винести питання бюджету Чернігова на громадське обговорення. Я сьогодні звернувся, щоб вони вивели бюджетний процес в правове поле, щоб це було широке обговорення, щоб ми побачили бюджетні запити від кожної організації, від кожного структурного підрозділу, побачили пріоритети, які визначає для себе начальник фінансового управління і взагалі громада. А потім вже будемо слухати кожного, хто має відношення до бюджетного процесу, обговорювати і приймати рішення. Нагадаємо, як раніше у коментарі Суспільному сказала начальниця фінансового управління міськради Олена Лисенко, проєкт бюджету міста, який не погодив Дмитро Брижинський, і так мали перероблювати. Усе через підписання президентом України Володимиром Зеленським законопроєкту про перерозподіл військового податку на доходи фізичних осіб з місцевих бюджетів до державного.